Доброго дня, мене звуть Наталія. Мене звати Пархоменко Віктор. Мене звати Сімченко Михайло. Софія. Вероніка. Лера. Я Єгор Антонюк. Які в тебе є права? В мене є права на здоров'я. На лікування. На лікування. Найголовніше – на життя. Право на життя. Я маю право на життя, я маю право на свою власну думку. На друзів. Я маю право на друзів, на любов та піклування, на відпочинок. Я маю права на відпочинок. У мене права є на освіту. Я маю право на освіту. Освіта – це головне. Якщо в тебе не буде освіти, ти нікуди не поступиш. У тебе не буде нормальної професії. Неосвічені люди, їм дуже важко виживати. Є ті, хто не хоче вчитися, але так вони в основному сидять у тюрмі чи просто нічого не роблять. Ну, я маю право на все. Це мої права. А обов'язки які є? Обов'язки на допомагати батькам, ходити в школу. Я повинна добре навчатися. Я обов'язково повинна відпочивати від навчання або піклуватися про батьків, допомагати батькам. А якщо не виконуєш ти свої обов'язки? Місцями це не дуже страшно. Ну, наприклад, якщо там батькам не допоміг, то мусор винести, наприклад. Такі фізичні особи. Фізичні особи – це, наприклад, спортсмен, тому що фізичні – це мене асоціюється як якимись фізичними вправами. Це ті, хто сприяють фізичному вихованню країни. А юридичні особи? Це юрист. Юридичні – це юристи. А юридична особа – це, наприклад, юрист, суддя, прокурор. Це люди. А ти знаєш, хто такий омбудсмен? Омбудсмен? Ну, це, напевно, якась людина. А можна ще раз повторити? Омбудсмен. Не знаєш? Я навіть не знаю. Омбудсмен? Не знаю, може, це якась людина, яка зв'язана з владою. Це людина, яка слідкує за тим, щоб не порушували права інших людей. Знаєш, хто такі депутати? Депутати – це одні з найголовніших людей України. Депутати – це ті, хто вирішує якісь закони. Депутатів обирають, чи вони самі голосують? Ну, на думку, вони голосують самі. Ну, є деякі, які не самі. Скільки народних депутатів у Верховній Раді? 456, здається. Ну, на мою думку, десь більше сотні. Як ти думаєш, це багато? Так. А ще депутати де можуть працювати? Можуть мати власний бізнес. Що таке реформи? Як закони, тільки це нові версії законів. Ну, коли депутати збираються і приймають якісь рішення. А навіщо потрібні реформи? Щоб змінювати все на кращий бік. Воно змінює країну тільки на краще і тільки краще. Ну, реформи повинні бути дійсно потрібними, щоб змінювати щось, а не так. Просто, щоб сказати, що ми зробили реформу. А якими якостями повинен володіти юрист? Юрист повинен володіти такими якостями, як бути
позитивним. Він повинен бути справедливий. Юрист має бути чесним, непідкупним. І відстоювати те, за що він, ну, якби, заробляє. Повинен бути, ну, трохи впертим, щоб могти довести свою думку.